Українці – велика нація дружніх та щедрих людей, які спроможні на все у світі. Лише вони можуть з перших днів війни допомагати іншим людям в біді. Лише вони без остраху дають відсіч Русні. Лише вони в змозі зібрати понад 600 мільйонів гривень на 4 байрактари за 3 дні. І саме про таких людей ми розказуємо вам кожного дня в режимі нон-стоп. Кременчуцькі новини в ефірі. До нашого міста продовжують прибувати гуманітарні вантажі. Сьогодні у Кременчук доставили 1500 продуктових наборів від міжнародної організації World Central Kitchen. Які самі продуктові набори та як їх отримати – дивіться далі. Кременчук продовжує отримувати гуманітарну допомогу від великої кількості українських та міжнародних благодійних організацій. Адже у нашому місті зареєстровано більше 25 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні до Кременчука прибула вантажівка з гуманітарною допомогою від організації World Central Kitchen. Ця міжнародна організація працює з 2010 року і активно долучилася до допомоги українцям. Сьогодні місто Кременчук отримав черговий гуманітарний вантаж. Сьогодні це продуктові набори від всесвітньої організації World Central Kitchen. 1500 продуктових наборів, які будуть надані внутрішньопереміщеним особам, які проживають на території Кременчуцької міської територіальної громади. У кожному такому продуктовому наборі велика кількість харчів. Молоко, чай, крупи, цукор, борошно, олія, м'ясні та рибні консерви, овочі та фрукти і ще багато чого іншого. Все це надзвичайно потрібно для тих людей, які знайшли прихисток у нашому місті. Як же переселенцям отримати цю гуманітарну допомогу? Видача продуктових наборів від World Central Kitchen відбуватиметься, як і видача інших продуктових наборів від наших різних і міжнародних партнерів, і благодійних волонтерських організацій стандартним шляхом, як і раніше. Внутрішньопереміщені особи телефонують на нашу гарячу лінію «Гуманітарний Кременчук», подають заявку, з ними зв'язується оператор і домовляється з ними на дату і час, коли вони прийдуть і отримають цей продуктовий набор. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Консервовані огірки, помідори, ягоди та фрукти. Аби насолоджуватись такими смаколиками взимку, вже час подбати про закупівлю свіжої городини. Кременчужани починають купувати ягоди та фрукти, аби у холодну пору року мати запас вітамінів. Що зараз є на ринкових прилавках та що планують готувати кременчужани – дивіться у наступному сюжеті. Коли в Україні триває війна і невідомо, яка ситуація буде взимку, кременчужани планують зробити запаси фруктів та овочів на зиму. Влітку готують чимало різної консервації. Наразі час купувати ягоди, аби зробити варення або заморозити смаколики, щоб взимку насолоджуватись запасами вітамінів. Готуються в основному тим, що морозять, а за консервувати ще нічого, що брали. Вище по 25 гривень. Консервують ще рано. А беруть огурчики, мало соли, там потрошечки, потрошечки. А консервують рано, що ціни такі. Ждемо огороди. Клубничку вже люди законсервували, навіть кінець сезону. Огурчики ще рано, помідорчики теж тепличні. Черешеньку, хто любить компотики закривати, хто заморажує. Кожен по-разному. Кожна хазяйка вже привчена. Кременчужани потроху вже починають купувати ягоди та фрукти, морозити або робити варення на холодну пору року. Пізніше також планують консервувати інші фрукти та овочі, адже розуміють, що зимою може бути складно. Обов'язково. Зараз така зима буде, що треба обов'язково підготуватися, як слід. Огірки, помідори, салати – все, що люба господиня в нашому місті готує до зими. Огірки, якийсь салат, звісно, будемо. Морозимо ягоди. Як можемо, так і готуємось до зими. Наразі ціни на прилавку ринку такі. Черешні та вишні – по 60-70 гривень за кілограм. Помідори – 60-65 гривень. Огірки – 50-60. Ціни на полуницю коливаються від 60 до 80. Смородина та малина – 50 за стакан. Кришки для консервування – 185-190 гривень за 50 штук. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Новий смачний майстер-клас для дітей, які знайшли прихисток у Кременчуці. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з ресторацією «Велес» провели кулінарний майстер-клас приготування українських ролів та галушок. Про смачне та корисне дозвілля для малечі розкаже наш Антон Воробйов.
Активним та корисним дозвіллям для дітей вимушених переселенців у Кременчуці регулярно опікується молодіжний парламент Кременчука. У період з 28 квітня по 23 червня волонтери молодіжного парламенту провели 67 майстер-класів для дітей вимушених переселенців, що знайшли прихисток у нашому місті. Усього на цих майстер-класах були присутніми більше 300 дітей. І волонтери не збираються збавляти темп естафети дитячого щастя. 24 червня у ресторації «Велес» організували кулінарний майстер-клас для малечі. Молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою вже втретє проводить за підтримку Тані Шаховця. Проводимо кулінарний майстер-клас. Нагадаю, що ми вже близько 3 місяців займаємося творчим різноманітним майстер-класом для діток. І ось нещодавно Таня виступила з ініціативою провести ще смачний майстер-клас. Хочу сказати, попри те, що ми там робимо різноманітні, там і ліпимо, і граємо, і танцюємо, і пластиліном там виробляємо різноманітні штуки. Найпопулярніші серед дітей – це зараз у нас кулінарний майстер-клас, тому що вони можуть приготувати самостійно свою страву. Хтось навіть вперше тримає тісто в руках, хтось вже там на досвіді дому допомагає своїм батькам, а деякі навіть це стимул для того, щоб прийти додому і щось смачненьке зробити своїм батькам. У ресторації «Велес» юних кулінарів навчали готувати українські роли, якщо по-простому – млинці з начинкою, а також досвідчені кухарі поділилися секретною рецептурою кременчуцьких галушок. Сьогодні в нашій ресторації «Велес» ми для діточок по їхнім бажанням робимо українські роли з млинця, курочки, листа салата. Діти дуже просили. Це перше наше завдання. Друге – це у нас будуть кременчуцькі галушки з начинкою, які ми будемо варити на пару на кострі в казані з начинками, з капустою, з картоплею і з солодким сиром. Я думаю, наші діточки будуть задоволені. Як у справжніх кухарів, у малечі за столами кипіла робота. Спочатку під керівництвом досвідчених майстрів ресторанної справи дітлахи наповнювали млинець різноманітними начинками та скручували роли. І після цього дегустували самі та пригощали своїх батьків. Дивлячись на гомін щасливої малечі, батькам складно стримувати емоції. І вони щиро дякують волонтерам та організаторам. Діти відволікаються від проблем, а також якісь навики. Ну, дома не всі вміють готувати, а тут, в принципі, їм покажуть, розкажуть, як допомогти мамі вдома. Тут діткам уділяють, помимо всього, ще увагу. Нам дуже подобається, як відносяться. Дуже хороша допомога волонтерська, как бы, ну, в плані продуктів всього. Дуже благодарна городу. Дуже важлива підтримка, яку ми отримуємо зараз від вашого міста. Ми не вперше вже знаходимося на таких майстер-класах. Дитина дуже задоволена, воно відволікає, воно розвиває, вони знаходять спілкування між собою. Мені здається, що те, що проводять волонтери, те, що проводять організатори, це дуже добре, ми дуже вдячні за це. І хотілося б побажати миру, натхнення і терпіння нам всім. Після приготування і дегустації малеча розпочала створювати другу страву – кременчуцькі галушки. І тут вже довелося попотіти, адже працювати з тістом – то не так просто. Втім, кожен з хлопчиків та дівчаток зліпив галушку з начинкою на свій смак, а кухарі відправили їх варити на пару. Пухкенькі та соковиті галушки у фірмовому соусі прийшлися до вподоби і дітям, і дорослим. Тож кулінарний майстер-клас видався на славу. Малеча не тільки розважилась та поспілкувалася, а й отримала нові кулінарні знання. Сьогодні я прийшла зробити українські суші. Ми готуємо. Вони виходять дуже вкусними. Чи вмієш ти взагалі готувати? Так. Да. А розкажи, що ти вмієш готувати? Галушки, роли. Мені подобається готувати. Українські роли ми готували. Ти їх готувала? Так. Як смачні дуже. Взагалі вмієш готувати? 50 на 50. Як це зрозуміти? Ну, вмію, але не все готувати. А що вмієш? Яєчницю, кекси, все. Ми ще тут на цьому майстер-класі, от как будто от блінчики, но там ти салат, сметана, це соус, так можна сказати. Там
тому що ми там прикольно взяли очень, от, як він називається, кетчуп сметана, можна сказати. Кетчуп і сметана. Ми смішали їх, там це щось оранжево вийшло, ми не знаємо, що це. Роли смачні вийшли, а лишки ще не коштували. Друге робив. Ну, так іноді мамі на кухні допомагає. Чим саме допомагала мамі? Торти робити, так як все. Прикрашати люблю. Мені подобається. Нагадаємо, молодіжний парламент Кременчука регулярно займається організацією цікавих заходів для дітей, які знайшли прихисток у нашому місті. І якщо ви хочете зробити дозвілля своєї дитини цікавим та відволікти від жахливих спогадів, слідкуйте за анонсами на сторінках молодіжного парламенту Кременчука в соцмережах і заповнюйте анкету. Вирішили зробити саме майстер-класи, які розпочиналися саме з того, щоб відволікти від війни. Ось основна була ціль, ну а потім уже так сталося, ну час іде, і ті майстер-класи, які наразі проходять, вони ще допомагають здобути нові навички, чи в творчості, чи в, як саме сьогодні, в кулінарії. Можливо, це, крім того, що відволікає, ще стане новими знаннями, які вони зможуть використовувати у побуті в основному своєму житті. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Боксер, який став рятувальником. Кременчуцький пожежник і людей рятує, і перемоги на ринзі здобуває. Задля цього тренується щоденно по 2 години. Адже наразі всі сили рятувальника направлені на прискорення перемоги України у війні. Більш детально дивіться вже за мить. Рятувальник та професійний боксер у одному обличчі. Мова йде про кременчуцького пожежного Владислава Гелу. Чоловік з 10 років займається боксом і професію обрав таку, аби допомагати людям. Мене змотивувало те, що рятувальники допомагають людям. Перш за все, рятують із води, із вогню, із висоти. От такі вони добрі люди. Спорт загартовує, виховує витривалість, зазначає Владислав. Завдяки боксу чоловік має сталеві м'язи та сильний дух, що допомагає йому в роботі. Допомагає фізично, я розвиваюсь, загартований, готов йти і в вогонь, і в воду, якби тільки допомогти людям. Нещодавно стало бабусі погано, нас визвали на допомогу. Це була важка робота, тому що потрібно було, двері були зачинені і паралізувало. От двері були зачинені і потрібно було залізти в вікно. І ми залізли в вікно, відкрили двері і знесли бабушку. Тренується Владислав щоденно по 2 години, а якщо триває підготовка до змагань, то має по 2-3 тренування кожного дня. На території пожежної частини є спортивна зала, де Владислав відточує майстерність. З дитинства мріяв, тренувався, їздив на різні змагання. Останній бій був в Польщі за пояс чемпіона Польщі. Поки немає ніяких соревновань, ми нікуди не виїжджаємо, тому що потрібно боронити, допомагати от Україні. Владислав соромиться говорити про врятованих ним людей. Йому лише 23 роки, а в його послужному списку вже і подвиги на роботі, і перемоги на професійному ринзі. Наразі ж головна його мета – прикласти максимум зусиль для перемоги України у війні. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. За 122 дні війни ми зрозуміли багато речей. Хтось навчився новому, а хтось нарешті усвідомив, чого саме він прагне у житті. Хтось знайшов своє кохання, а хтось усвідомив, як сильно любить свою батьківщину. Завдяки нашій єдності ми обов'язково переможемо. Слава Україні!